Голова СБУ Валентин Наливайченко скасував свій візит до Сполучених Штатів. Там він мав надати Конгресу докази російської агресії. Про це повідомив речник відомства Маркіян Лубківський. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав, що Наливайченко, цитую, одержав повістку від слідчого Генпрокуратури, яка таким чином реагує на заяву голови СБУ під час останнього засідання Кабінету міністрів щодо причетності колишнього керівництва ГПУ до палаючої нафтопаливної бази БРСМ. Кінець цитати. Нагадаю, нафтобаза під Васильковим загорілася минулого понеділка. Голова СБУ Валентин Наливайченко на засіданні уряду в четвер заявляв, що БРСМ «Нафта» належала екс-міністру енергетики Едуарду Віставицькому, а діяльність нафтобази прикривав один із колишніх заступників генерального прокурора.